Два тижні відпочинку у Карпатах провели діти з так званої буферної зони Луганщини. 30 дітей протягом 14 днів відпочивали у лікувально-оздоровчому комплексі «Верховина», що в Івано-Франківській області. Поїздку для дітей організувала київська громадська організація «Ініціатива Є». Профінансував дитячий відпочинок посольство Республіки Чехії. Відпочинок однієї дитини обійшовся приблизно у 10 тисяч гривень. У вартість входив проїзд, проживання, п'ятиразове харчування та розважальна програма. У нас з чотирьох сторон Карпат. У нас зустрічали прекрасні погоди, екскурсіонною програмою, усиленим питанням, яке нам дополнительно проплачували спонсори. Екскурсії у нас були практично по всій Івано-Франківській області. Ми були в Коломиї, посещені прекрасних музеїв. Діти на згадку про Західну Україну привезли з собою сувеніри та враження від подорожі. Найбільше мені сподобалося це, коли ми їздили у музей Коломиї писанки. Мені дуже сподобалося саме оформлення та самі експонати. Також мені сподобалося, ми ходили 5 кілометрів, пішки ми ходили до музею вишиванки. Мене та ще трьох дівчинок наряжали у такі гарні вишивки. Мені більше всього понравилось восхождення на гору Гаверлу. Это было интересное испытание, ну, долгое, трудное, но мы сделали это. Протягом цього літа столична громадська організація планує оздоровити близько 300 дітей, які постраждали від збройного конфлікту на території Луганської та Донецької областей.